Добрий день, шановні вихованці шахової школи, шахи для всіх. З вами знову Пугач Олексій Віталійович, викладач шахів комунального закладу позашкільної освіти, дитячо-молодіжний центр, лідер Дніпровської міської ради. Ми продовжуємо цикл лекцій, присвячених типовій позиції з ізольованим ферзовим пішаком. На сьогоднішньому 10-му занятті ми з вами розглянемо наступну тему. Утворення ізольованої пішакової пари С3д4. Зазвичай трансформація пішакової структури відбувається в тому випадку, коли чорні своїм конем з d5 забирають білого коня на С3. Таким чином, утворюється так звана ізольована пішакова пара С3Д4. Слід сказати, що така операція вигідна чорним у декількох випадках. Перш за все, якщо їм вдасться не допустити просування пішака С3, тобто заблокувати його на полі С4. Також чорні дуже часто йдуть на позицію з ізольованою пішаковою парою, якщо можуть у майбутньому атакувати одного з білих пішаків. Пішака Д4 ходом Е5, пішака С3 за допомогою руху пішака Б. Як ви розумієте, в такому разі позиція з ізольованою пішаковою парою знову перетворюється на позицію з ізольованим пішаком. Але все ж таки розмін на С3 це двосічна зброя. Справа в тому, що якщо чорні бездумно розміняються на С3, не маючи можливості заблокувати пішака С3. Або відразу атакувати одного з двох білих пішаків, то це лише підсилює пішака Д4, і білі під прикриттям цих двох пішаків можуть створити дуже сильну атаку на чорного короля. Перший приклад цього заняття демонструє такий невірний підхід: це партія двох гросмейстерів. Білими грав англієць Джон Нан, а чорними німець Матіас Вальс. Партія дуже коротка і вельми ефектна. Д4 зіграв Нан, вальс відповів ходом Д5, С4 Е6, кінь ф 3 кінь ф6, кінь С3, С5. Взяття кінь д5. Отже, суперники розіграли покращений захист Тараша. e3, кінь С6, слон С4, ЄД. Утворилася позиція з ізольованим ферзевим пішаком. Чорні грають слон e7, 2-0, тура Е1. В цьому дуже відомому положенні, яке може виникнути з декількох дебютів, найсильнішими ходами є слон F6 або кінь Ф6. Але в нашому поєдинку німецький шахіст забирає на С3, трансформуючи пішакову структуру. Після БЦ утворилася ізольована пішакова пара. Зверніть увагу, що чорні не мають можливості. Швидко напасти на пішака С3 або провести e6 e5. Той час, який потрібно чорним для того, щоб створити свою контргру проти пішаків білих, Джонатан Нан використовує для організації дуже небезпечної атаки на чорного короля. b6, слон d3, слон f6 і h4. Цікавий дуже хід, білі жертвують пішака. І одночасно борються за пункт g 5 В цьому положенні чорним краще за все було б не йти на взяття H4, не піддаватися на провокацію і просто закінчувати розвиток. Далі тура c 8 і, можливо, чорним вдасться заблокувати пішака С4, відкрити слона, захопити пункт d 5 і організувати свою контргру. Але Матіас Вальс забирає пішака. І в цьому положенні Джонатан Нан міг відразу виграти фігуру. Просто треба було зіграти ферзь е 2 ідея білих поставити ферзя на е 4 Якщо тут піти слон в 6, то подвійний удар і виграється кінь. Якщо ж піти ж 6 заздалегідь захищаючись від мату, то той же хід ферзь е 4 призводить до виграшу коня або слона. Але англієць пішов кінь h4. Не побачив простого ходу ферзь e2. Ферзь h4, тура e3. Звичайно, зараз білі загружують ходом тура h3. Якщо піти g6, то тура g3 з ідеєю слон g5, ферзь d8, ферзь f3. Кінь під боєм слон b7, слон g5. Дуже слабкі чорні поля на королівському фланзі не дають чорним шансів на порятунок. Тому Матіас Вальс зіграв f5. Відчайдушний хід. Звичайно, в такій ситуації пішак Е6 буде слабким. І білі відразу ж до нього чіпляються. Слон С4, ферзь f6, ферзь е 2 тура е 8 і тура g3. в цьому положенні непогано було б зіграти слон d7. Звичайно, позиція білих краще, можна піти слон f4, слон g5, але це було найкраще рішення за чорних. Та Матіас Вальс зіграв король h8 і потрапив під ніщівну атаку білих. Ферзь h5, тура під боєм, слон d7 і тура h3. Загроза мату. H6 грають чорні і ще один точний хід, слон g5. Звичайно, брати не можна. Ферзь відходить ферзь g6. Ще один удар загрожує слон h6 і тура h6. Тому кінь e 7, контратака чорних, але. Тура H6. Справа в тому, що якщо забрати туру, то буде слон f6, чорні повинні віддавати ферзя. Забираємо шах і білі виграють. Тому король g8 пішов матіас Вальс, але від мату не захистився. Фінал цієї партії дуже красивий. Джонатан Нан зіграв ферзь h7 і поставив мат на F6. Як ми бачимо, чорні нічого не зуміли зробити проти пішаків С3 і Д4. Вони всю партію простояли на дошці, а все вирішилося на королівському фланзі. Але, звичайно, так буває не завжди. Зараз ми з вами розглянемо чудовий приклад з практики відомих гросмейстерів минулого. Білими грав Марк Тайманов, чорними Анатолій Карпов, Москва 1973 рік. В цьому поєдинку Анатолій Карпов пожертвував пішака для того, щоб створити блокадну позицію на ферзовому фланзі. Дуже цікаві маневри, передусім від Анатолія Карпова, неоднозначна кінцівка робить цю партію дуже цікавою. Д4 зіграв тайманов кінь ф 6, С4 е 6 кінь с 3 слон Б4. Анатолій Карпов дуже часто, граючи чорними проти закритих дебютів, Обирав захист Німцовича. Е3 С5, слон d3 200, кінь F3 і d5. Б0, розмін на С4 і на Д4. Ми отримали позицію з ізольованим ферзовим пішаком, яку Карпов розігрує досить класично. Просто розвивається. Грає b6, ферзь e2, слон b7, тура d1, кінь БД7. Слон Д2 грає Тайманов Тура С8. Поки що суперники діяли дуже сильно, розставляли свої фігури на найкращі позиції, і тут Тайманову треба було зіграти слон Д3. Все ж таки, тиск по вертикалі С дається в знаки. Але він пішов слон а 6 Після розміну на цьому полі неочікуване слон С3. Що має на увазі Карпов? Звичайно, якщо забрати слоном, то сам він на цьому полі виявляється великим пішаком. Його перспективи тут незрозумілі. Тому Тайманов забирає пішаком, утворилася ізольована пішакова пара, і Тура С7, захищаючи поки що пішака А7 і маючи на увазі маневр ферзь С8. Як ми бачимо, Анатолій Карпов перейшов до ізольованої пішакової пари дуже вчасно. Справа в тому, що білі не можуть зіграти С4. Після ферзь С8, так чи інакше, пішак гине. Після взяття на С8, білі ніяк не можуть його захистити і втрачають його. Тому Тура ас 1 пішов Тайманов, все той же хід, ферзь C8. В цьому положенні перехід в Еншпіль нічого доброго для білих не приносив. Справа в тому, що після розміну. У чорних є дуже сильний маневр, кінь d5, кінь С3. А якщо білі захочуть захистити пішака С3, а це можна зробити лише здвою тури, і зіграють тура С2, то все одно кінь d5 і на тура DC1, кінь Б4. І чорні виграють. Тому ферзь a 4 дуже слушний маневр. Білі відійшли ферзем і мають на увазі хід С4. Але Карпов блокує пішака, нападаючи на ферзя, і тим самим жертвуючи Пішака А7. Дуже цікава позиційна жертва Пішака дозволяє чорним створити блокадну позицію у Дусі Арона Німцовича. Дивіться, що було далі. Ферзь А7, ферзь С6, витримуючи блокадну концепцію, Анатолій Карпов не забуває створювати конкретні загрози. Ферзь А3, захищаючи пішака С3. Тура С8, кватирки і тура Б1. Чорні грають тура A4, ферзь B3 і кінь Д5. Зверніть увагу, кінь на d5 не лише атакує пішака С3, але й захищає пішака B6. Звичайно, чорні зараз можуть відійти конем з d7 і далі пішак B6 буде триматися лише на цьому централізованому коні. Тура Д С1 грають білі і тура С4. Дуже красива позиція. Звичайно, Аруну Німцовичу вона дуже сподобалася б. Цей відомий стратег минулого дуже любив ось так блокувати пішаки суперника, особливо конями. Ну, звичайно, кінь це найкращий блокер. Це ми також знаємо з праць Німцовича. Білі грають тура Б2. Дуже цікава ситуація. Звичайно, тут Анатолій Карпов міг забрати на С3, але таким чином він лише рівності досягав, причому позиція дуже спрощувалася. Після взяття Тура С3 забираємо беремо ферзь С3, тура С3, кінь Е5. В цьому варіанті партія переходить до турового еншпілю. Після розміну на Е5 позиція абсолютно рівна. Але, звичайно, Карпов хотів виграти, тому він не форсує події. І вичікує, граючи F6. А в цьому положенні Тайманову слід зіграти було б кінь Е1, маючи на меті піти кінь С2 і далі на Е3. І спитати коня d5, а також туру, що вони хочуть у цій партії. Звичайно, такий маневр можна провести і не через С2, а через G2, попередньо зігравши G3. Але на Е1 тайманов поставив туру. Реагуючи на послаблення пішака Є, Карпов його захистив, активізуючи короля, ферзь Д1, кінь Ф8. Ініціатива цілком в руках чорних, адже саме вони обирають, коли змінити позицію, забрати на С3 або зіграти Е5, та Карпов не поспішає. Тура Б3, кінь ж 6 ферзь Б1 і Тура А8. Тура Е4, тура С А4, нападаючи на пішака, тура Б2. Знову ж таки, чорним невигідні розміни пішаків С3 і Б6. Тому Карпов на С3 конем не бере. Кінів 8 він грає після ферзь Д3, тура С4, тура Е1, тура А3. Анатолій Карпов поступово захопив всі ключові поля на дошці, але вирішального прориву є. Ми поки що не бачимо. Ферзь Б1 грає Тайманов, кінь g6. В цьому положенні Тайманову слід було притримуватися тої ж вичікувальної тактики, тобто зіграти король H2. Але він не витримує. Робить хід тура С1, і Анатолій Карпов знаходить можливість збільшити свою перевагу. Він тут забирає на С3. В чому відмінність? Справа тут у тому, що тура на С1 буде під боєм. Після взяття на С3 тура А С3, після взяття тура С3 загрожує тура С1. Білі не встигають забрати на Б6. Якщо забрати все ж таки пішака, то тут просто ферзя програють білі. Після шаху ферзь С7 шах, забираємо ферзя на Б1, виграємо партію. Тому взяття на С3 не відбулося. Тайманов, зрозумівши свою помилку, відійшов ферзем на Д3. Але кінь є 2 після взяття Тура С1 забираємо ферзь С1 король аж 2 В цьому положенні Тайманов знаходився в сильному цейтноті. Анатолій Карпов вирішив ще більше заплутати гру, збити з пантелику суперника і пожертував якість. Хоча цей радикальний хід був зовсім не обов'язковим. Можна було просто спокійно відійти на С6. Слабкості А2 і Д4 це дуже серйозна проблема для білих, а до пішака Б6 добратися не так вже й просто. Але Карпов забрав на F3, маючи на увазі, що обрати ферзем не можна висить тура Б2. Тому тут Тайманов вимушений погіршити свою пішакову структуру на королівському фланзі. Він бере пішаком, Карпов грає кінь а4. І Тайманов не встигає зробити свій контрольний сороковий хід. Прапорець на його годиннику впав, і Карпову було зараховано перемогу. А позиція зовсім неоднозначна. Звичайно, пішака на Б6 брати не можна, оскільки буде ферзь С7 подвійний удар. Але якщо Тайманов зіграв би Д5, то дуже і дуже ймовірно, що партія закінчилася б нічиєю. Після шаху король H1 забираємо, знову ж таки, не беремо на b6, оскільки буде шах і ферзь C7. Але після ферзь e3 у білих достатня контргра для того, щоб компенсувати активність суперника. По суті, в білих все ж таки зайва якість, фігур на дошці не так вже і багато, а король білих не такий вже й слабкий. Після ферзь F5 з нападом на пішака F4. Позиція приблизно рівна. Але повторююся, після кінь h 4 чорні виграли за рахунок того, що білі прострочили час. Оцінюючи цю партію, ми можемо сказати, що Карпов дійсно діяв дуже і дуже сильно, пожертвував Пішака, створив блокадну позицію і, врешті-решт, зумів дотиснути Тайманова, заплутавши суперника. Наступний приклад це партія двох відомих гросмейстерів Олексія Вижманавіна та Яна Ельвеста. Партію було зіграно у Тілбурзі у 1992 році. Цей поєдинок дуже гострий, ще більш неоднозначний ніж попередня партія. У фіналі цього поєдинку відбулося щось неймовірне для такого високого гросмейстерського рівня. Але все ж таки ми цю партію будемо оцінювати. Зі стратегічної точки зору. В цьому положенні також утворилася пішакова пара С3Д4, і Ян Ельвест, захищаючись, провів атаку пішака С3 своїм пішаком Б. По суті, ця партія присвячена саме ось такому маневру B7, B5, B4. А наступний поєдинок буде присвячений маневру Е5. Така комплексна задача перед нами стоїть дві партії з атакою пішаків. Отже, вижманавін зіграв d4, d5, С4 і взяття. Прийнятий ферзовий гамбіт. Е3, кінь f 6, слон С4, Е6, Кінь 3, С5, розмін а 6 А4. Захищаємось від B5, кінь С6, ферзь e2, взяття, зв'язка пішака. І після слон e7, взяття на d4. 2 кінь С3 і кінь Д5. Білі грають h 3, кінь С B4, кінь Е5, слон d7, слон b3 і ось такий хід слон e8, цементуючи оборону на королівському фланзі. Ферзь в 3, тура С8. Звичайно, в цьому положенні можна було розмінятися на d5, перейти до позиції з фіксованою пішаковою парою в центрі, але це лише рівність. Тому слон Д2 грає Олексій Вижманавін. Взяття на С3 і, звичайно ж БЦ. Кінь С6. Цікава позиція. Якщо забрати на С6, то буде слон С6 з нападом на ферзя. Це білих не задовольняє, тому Вижманавін ставить слона на F4. Слон D6, ферзь G3, ферзь С7. В цьому положенні природний хід слон h 6 з загрозою мату був досить непоганим вибором. Справа в тому, що після слон е 5 захищаючи пішака g7, де є ферзь е 5 атакуючи ферзя g3, білі грали слон f4 і після ферзя f5 вигравали якість. Правда, після ферзь g6 розміну на цьому полі взяття на f8, у чорних є деяка компенсація. Все ж таки пішаки білих досить слабкі, а у чорних є пішак за якість. Хоча все ж таки з об'єктивної точки зору цієї компенсації недостатньо. Та білі зіграли інакше. Слон С2 пішов в Жманавін, він тепер не тисне на пішака Е6 і Ян Ельвест цим користується. Звичайно, наступний хід дуже дискусійний. F6 зіграв Ян Ельвест, пішак Е6 тепер вже дуже слабкий. Але чорні намагаються за допомогою конкретних варіантів побудувати свою контргру. Передусім, після кінь G6 йде напад на слона і розмін на F4, кінь D8, захищаючи пішака і тура ac 1 Звичайно, пішака на c 3 не можна брати. Тут слон H7 і взяття турою ферзя, тому слон F7. Чорні захищаються досить пасивно, маючи на увазі в якийсь момент піти e 5 але слон b3, тура e8, тура e 1 ферзь d6 і тура e3. Білі концентрують удар на пішакові e6, а чорні активізують ферзя, нападаючи на туру і слона. Та відходить на b1 і нарешті b5, розмін на цьому полі і ферзь g4, створюючи ще одну загрозу пішаку e6. Тура b8. Як ми бачимо, Тура відходить від рентгену Ферзя і десь уже готує Б4. Тура g 3. Загроза мату Ферзів 8. Тура Е1, Тура Б6, ще раз захищаючи пішака H4, тура Д6, h 5 І ось тут нарешті чорні грають Б4. Ось така комплексна атака на ізольовану пішакову пару, але конкретні дії білих ставлять під сумнів. А таку стратегію від Яна Ельвеста. Кінь же 6 грає Олексій Вижманавін і змушує забрати коня. Після взяття гине слон на g6, ферзь. Звичайно, якщо партія перейде веншпіль, то в чорних буде не гірше, адже всі шанси білих пов'язані з атакою на чорного короля. Тому Вижманавін відходить на g4 БЦ. В цьому положенні білим краще за все було б зіграти d5, маючи на увазі той факт, що після взяття на цьому полі буде просто взяття тури і далі мат на Ж7. Пішак зв'язаний, тому треба грати e 5 і тут слон c 2 Дуже сильна фігура в білих, вона по суті контролюючи діагональ, не дає можливості просунути чорним пішаків в центрі на королівському фланзі. Пішак С3 блокований, білі навіть не втрачають темп, щоб його забрати. Найголовніша загроза це слон G6. Король дуже погана фігура, і те ж саме можна сказати і про коня. Тут позиція білих дуже і дуже сильна, майже вирішальна перевага у Вижманавіна. Але він забрав все ж таки на С3 і ферзь Д7. Знищивши пішака С3, чорні приступають до знищення пішака d4. І білим треба було б зіграти тура е 4 захищаючи пішака і намагаючись далі вже атакувати короля. Звичайно ж, на f5 ми просто пішака забираємо, і зв'язка пішака е 6 не дає змоги чорним забрати ферзя. Але білі не хочуть захищати пішака, грають тура h3, Ельвест знищує і другого пішака білих, і ферзь h5. Якщо тут чорні відіб'ються від атаки, то, звичайно, мають певну перевагу, оскільки у них уже зайвий пішак. Але подивіться, що сталося далі, щось неймовірне. Треба було б зіграти Кінь в 7 після шаху королів 8, і ще можна якось триматися. А Ян Ельвест пішов ферзь Ф-7. Ми бачимо, це сороковий хід, і, мабуть, дуже дуже сильний цей нот був у Ельвеста, він просто прогавив мат в один хід. І що більш неймовірно, те, що Вижманавін цей мат не поставив. Можливо, він не розумів зараз, що вже пройшов контроль, і дуже швидко зробив шах не на h 8, а на h 7. І король відійшов. Тура g 3, ферзь G8. Звичайно, тут треба було відійти на h 5 відразу. Але Вижманавін, мабуть, знаходився у шоці і просто захистив ферзя турою. Чомусь Ельвест не забрав ферзя. Хоча веншпілів вже в нього перевага завдяки зайвому пішаку. Він пішов король F7, ферзь h 5, і суперники погодилися на нічию. Ось така дуже нервова кінцівка, як ми бачимо, мат в один хід, один з гросмейстерів прогавив, інший не поставив, і, врешті-решт, нічия. Дуже неоднозначна партія. Але з точки зору шахової стратегії, чорні все зробили правильно. Вони підірвали пішака С3 рухом свого пішака Б, викликали його розмін і далі знищили пішака Д4. Наступний приклад з практики двох відомих українських гросмейстерів, членів Національної збірної України олімпійських чемпіонів Олександра Моїсенка та Андрія Волокітіна. Партію було зіграно у командному чемпіонаті Росії у 2005 році. Поєдинок досить короткий, але показовий. А в цій партії Андрій Волокітін продемонстрував, яким чином можна атакувати головного пішака ізольованої центральної пари. Д4 пішов Майсеєн, кінь 6, С4 Е6, кінь 3 С5. Білі грають Е3, СД ЕД, Д5, кінь С3 і слон Б4. Після взяття кінь Д5, слон Д2. Два, слон Д3, кінь С6, два, слон Е7. А3, і після слон F6, ферзь С2, нападаючи на пішака. Той йде на А6. Пішак Д4 вже під загрозою, тому слон Е3 грає Моїсеєнко. Звичайно, в цьому положенні можна було б забрати і слона, переходячи до центральної пішакової пари. Це тема вже наступного нашого заняття. Але кінь С3 забрав Волокітін, і після взяття відразу ж зіграв Е5. Звичайно, Андрій Волокітін мав на увазі цей удар, коли забрав на С3. Тобто тут ми бачимо реакцію чорних моментально, ту, яка була продемонстрована ще Карповим. Йти на розмін на С3 в тому разі, якщо ви маєте на увазі щось конкретне. Атакуючи пішака Д4, Волокітін знову переходить до позиції з ізольованим ферзовим пішаком. Звичайно, розміни на Е5 на користь чорних. Тому тура АД1 зіграв Моїсеєнко, взяття СД. Пішак d4 під напругою. Звичайно, відразу тут забирати не можна, там буде слон H7. Тому зв'язка коня, слон Е4, тура С8, ферзь Б1. Дуже логічна гра у виконанні обох суперників. Білі напали на пішака, чорні захищають. Звичайно, якщо забрати слоном, то там можна тура b8 зіграти. H3, слон F3, слон F3 і B6. d 5 грають білі. Ізольований пішак в цій позиції є прохідним, тому його треба блокувати. Ферзь f5, кінь c 4 захищаємо пішака. Слон b 2 Зіграли чорні, розмін, тура c 1 І в цій позиції суперники погодилися на нічию. Дійсно, положення приблизно рівне. В кожного з шахістів є свої козирі, вони врівноважуються, тому тут і нічия. Дуже коротка і вельми коректна партія, жодної серйозної неточності не зробили Моїсенко з Волокітіним. В той же час в цьому поєдинку досить рельєфно продемонстровано конкретний план гри проти пішаків c 3 d 4 тобто атака Е7Е5. І наостанок я не можу вам не показати дуже коротко. Але дуже яскраву партію у виконанні 13-го чемпіона світу Гаррі Каспарова. Ми з вами вже сьогодні бачили, як Анатолій Карпов, 12-й чемпіон світу, може блокувати пішаки суперника. Але я думаю, що ознайомившись з цим шедевром, ви зрозумієте, що Каспаров міг це робити навіть краще. Це дуже ефектний поєдинок на тему блокади. Суперником Каспарова, який в цій партії в 2001 році вже був екс-чемпіоном світу, був його колишній помічник в матчах проти Анатолія Карпова, відомий гросмейстер Євгеній Владіміров. Д4 зіграв цей шахіст, кінь Ф6, С4 Е6, кінь С3, слон Б4. Як і Карпов, Гарі Каспаров розігрує захист Німцовича е 3 два, нулі, слон d3 d5, кінь в 3 С5. Два СДЕД, ДЦ, слон С4 і Б6. Ферзь е 2, слон b7, тура d1, і тут Каспаров забирає на С3. Після взяття грає ферзь С7. Зараз він загружує забрати на F3 і тиском на слона змусить білих забрати пішаком. Та ж ідея, що й в партії Тайманов-Карпов. Хоча там, на лінії С, як ви пам'ятаєте, була чорна тура. в цьому положенні слід було б відійти на d3, жертвуючи пішака. Справа в тому, що після взяття слон Б2 ферзь С7 буде хід Д5. Звичайно, в класичній партії такий відчайдушний підхід від білих це дуже ризиковане. Але, як ми бачимо, ця партія була зіграна з контролем 30 хвилин. Рапід, тому, звичайно, при такому швидкому контролі ось такі жертви за ініціативу це саме те, що потрібно. Справа в тому, що якщо забрати конем, то білі моментально виграють. Кінь же 5, нападаючи на пішака, і на g6 можна просто пожертвувати. Забираємо Ферзь h5 і мат на h8. Але, звичайно, можна забрати і слоном. Це найкращий варіант для чорних: взяття на f6, ферзь e 3, загрожуючи вторгненням на h6. Король G7, тура АЦ1 у білих дуже серйозна ініціатива за матеріальну перевагу суперника. Та Євгеній Владимиров не відчуває небезпеки і грає слон Б2. Справа в тому, що після обраного Каспаровим слон Ф3 ферзь нападає на туру. Але Гарі Кімович йде на жертву якості для того, щоб заблокувати пішаки суперника. Він забирає слона. Після взяття грає кінь С6, нападаючи на ферзя турою. Той відходить і кінь д5. Нічого вам це не нагадує. Знову ж таки, як і в партії Карпова, блокадна позиція у Дусі Німцовича. Слон Б2 дуже погана фігура. Білим грати непросто, що й доводить ця дуже коротка партія. Тура E1 зіграв тут Владіміров. тура b8, ферзь Д7, тура д8, ферзь b7. Звичайно, ніякої нічиєї. Каспаров просто робить хід h 5. Цей різкий рух пішаком на королівському фланзі має дуже сильний психологічний ефект. Владіміров помиляється, йому треба було б зіграти тура АЦ1, хоча і в цьому випадку у білих серйозна перевага. А він на С1 ставить слона, маючи на увазі віддати пішака С3, але активізувати фігури. Та Каспаров не забирає його. Він грає кінь А5, віддаючи свого пішака, і ставить ферзя на С6. Та ж ідея, що в партії Карпова. Зловити ферзя суперника, він відходить, маючи на увазі ферзь е 2 або ферзь d3, але кінь c 4 Перекриваємо дорогу ферзю, знову загрожує тура А8. Владіміров грає тура Б1 з метою на тура А8 піти ферзь Б5. Але Каспаров ставить коня на c7. Як ми бачимо, в цьому положенні білі вже безпорадні. Якщо піти ферзя 7, а іншого ходу просто немає у ферзя, то тура А8 і можна здаватися. Звичайно, в цьому положенні можна віддати туру на б 6 і врятувати ферзя, але це, як ми розуміємо, не метод. Тому Євгеній Владіміров в цій дуже красивій картинній позиції просто здався. Підводячи підсумки сьогоднішнього заняття, ми з вами повинні зрозуміти, що перехід до ізольованої пішакової пари з позицією з ізольованим пішаком Д4 це дуже і дуже серйозний крок. Якщо ви не маєте, граючи чорними, нічого конкретного, наприклад, блокади пішака С3, або швидка атака пішака С3 пішаком Б, або пішака Д4 пішаком Є, e, то мінятися на С3 не слід. Оскільки в цьому випадку, як ми бачили з першої партії Джона Нана, білі просто можуть створити дуже сильну атаку на королівському фланзі і не турбуватися про слабкість пішака Д4 підтриманого пішаком С3. В іншому разі, сміливо бийте на С3 і застосовуйте один з тих планів, які ми сьогодні з вами розглянули. На сьогодні все. Не забувайте ставити лайки. Залишати свої коментарі та підписуватися на канал Шахової школи «Шахи для всіх. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!